Добрий вечір, шановні учасники. Сподіваюся, вам добре видно, чутно мене. І сьогодні ми трошки поговоримо про певні практичні методи психологічної підтримки для асистентів педагогів. Рухаємося далі. Я не дуже буду багато про себе розповідати. Головне, щоб ви дійсно знали, що я знаю, що таке робота асистента педагога, тому що свого часу я супроводжувала і свою дитину, вже молодого хлопця, якому 20 років, і колись ми пройшли з ним початкову школу, і я виконувала саме ті обов'язки асистента, і тому я знаю, як важливо слідкувати за своїм станом для того, щоб покращувати ефективність своєї роботи. У тому числі я є викладачкою нашого Харківського вузу, Харківського гуманітарно-аплічної академії. Якщо ви раптом шукаєте, де отримати фахову методичну підтримку, або ж ви захочете піти і понавчатися, бо, наприклад, ви хочете стати асистентом вчителя, будь ласка, приходьте до нас на магістерський рівень, будемо всіх чекати. Ну і, звісно, сподіваємося, що наша інклюзивна освіта все ж таки буде розвиватися, і в тому числі разом з громадськими організаціями, представниками яких я також є, для того, щоб ми могли з вами, наприклад, задіяти певні грантові можливості, які дозволяють покращити матеріальне забезпечення, наприклад, закладу освіти. Тож, ми сьогодні з вами трохи поговоримо про такі важливі моменти, як взагалі важливість психологічної підтримки асистентів вчителя, які є загальні проблеми, да, з якими стикаються асистенти вчителя, і які ми можемо з вами техніки використовувати для того, щоб нам стало з вами простіше, легше працювати, а головне – задоволення. Так? І у тому числі я хочу наголосити, що, так, звісно, дуже багато з нас, на жаль, внаслідок війни зараз працює дистанційно, але у тому числі про ті практичні штуки, про які я буду говорити, я раджу робити і у тому числі, коли ми вийдемо нарешті всі 100% в офлайн нарешті. Тож, що стосується важливості психологічної підтримки асистентів вчителя, я думаю, що ви вже другий день на такій прекрасній конференції від освітнього проєкту на урок, ви почули дуже багато важливих моментів для себе, які стосуються, в принципі, вчительства, та яким чином ми маємо себе підтримувати, чому це важливо. І тут я хочу просто зупинитися, чому я виділяла саме асистентів вчителів, тому що ми з вами прекрасно розуміємо, якщо ви маєте таких колег, як асистента вчителя, що він, ну, має додаткову емоційне, скажімо, напруження, да? Тому що він має вміти працювати з родиною, з дитиною, яка має особливі освітні потреби, і це додаткове таке навантаження на вчителя. Тож, якщо ми говоримо про важливість, да, психологічної підтримки, ми перше говоримо... Наоборот. Вибачте. Ми говоримо про емоційне благополуччя. І це питання того, що наскільки ми хочемо повертатися на роботу, наскільки ми задоволені цією роботою. І, звісно, це дуже сильно впливає на якість того, як працює асистент вчителя. Другий пункт – це покращення відносин. І ми говоримо з вами не тільки про звичайні відносини в нашому освітньому середовищі, та, наприклад, з нашими колегами, та, чи, наприклад, з батьками, та, дітей, які є в нашому класі, чи це покращення відносин з нашими учнями. Та, не забуваємо, що це також важливий момент. Це у тому числі і про покращення відносин наших з нашими близькими, да, коли ми з вами не приносимо нашу роботу, да, улюблену додому. Так, звісно, ми будемо приносити якісь, ну, неможливо, мені здається, життя вчителя і асистента вчителя без необхідності виготовляти матеріал, дидактичні якісь новинки для кожного нашого учня. Це неможливо, мені здається, дуже багато. Я кажу, коли в мене є мої колеги на консультації, і я завжди кажу, передавайте великий привіт і вдячність вашим близьким, рідним чоловікам і так далі, за те, що вони
сприймають те, чим ви займаєтесь, і спокійно відносяться до блискавок, до паперу, до клею, до карток, до скотчу різнокольорового. Це важливі моменти нашої роботи, але я кажу про те, що ми з вами покращуємо відносини в усіх аспектах нашого життя, і в тому числі не приносимо наші проблеми додому. І це важливий момент, коли ми розуміємо, що всі проблеми залишаються дійсно за там, за порогом, і ми їх не приносимо. Тож ми з вами продовжимо, і ми з вами зупинились на покращенні відносин. Тобто ми говоримо саме про те, що ми не приносимо свої якісь проблеми з роботи, да, ми приносимо додому. З власного досвіду роботи більше 15 років як дефектолог, я дуже добре розумію, коли я зустрічаюся з родинами, які травмовані новиною, що їх дитина має інвалідність, я маю відпрацювати, та, а потім я приходжу додому, де мене чекають мої діти, які також дуже сильно залежать від мого емоційного стану, від мого психологічного здоров'я. І я прекрасно розумію, що найкращий вклад в емоційне здоров'я моїх дітей – це те, щоб я відслідковувала і робила щось для того, щоб моя робота залишалася на роботі все ж таки. Допомога в виявленні проблем. Що я маю на увазі? Про те, що коли ми з вами працюємо в вигляді асистента, вчителя, чи може це асистент дитини, да? І ми розуміємо, що дуже часто нам треба спостерігати за дитиною, нам треба вміти піймати її стан. І якщо ми, як асистент вчителя, бачимо, що щось відбувається не так на уроці, на перерві, да? Ми маємо можливість підійти до наших колег в команді супроводу і поміркувати, що відбувається з дитиною, чому це відбувається. Тобто, коли ми з вами аналізуємо стан дитини, наскільки ми вміло це можемо зробити, да, у тому числі залежить, наскільки ми можемо спостерігати і за своїм власним станом. Це дуже важлива річ. Ну і, звісно, ми говоримо, що важливість завжди будь-якої психологічної підтримки, будь-якого вчителя. Це запобігання професійного вигорання. І тут я хочу зробити певну таку ремарку. Можливо, хтось зі мною не погодиться, але на мій погляд, та, коли ми працюємо з вами, з дітьми, які мають особливі освітні потреби, з дітьми, які мають інвалідність будь-яку, та, на жаль, оце професійне вигорання може настати дуже і дуже швидко. Особливо, коли ми з вами не готові до того, що, наприклад, да, ми дуже швидко отримуємо якийсь позитивний результат від нашої, ну, роботи, наприклад. Да. Ми вкладаємося дуже багато в дитину, ми очікуємо, що з цього щось вийде, і дуже швидко. І, наприклад, ми ще не звикли до того, що всі процеси у дитини з особливими освітніми потребами можуть бути сповільнені. І тому, наприклад, якщо ви там того року ви працювали звичайним вчителем-предметником, ви, наприклад, вирішили перейти і зайнятися, та, розвитком інклюзивної освіти, стати асистентом вчителя, та, у вас виникло таке покликання, чи то є потреба освітнього закладу, то треба розуміти, що коли ми бачимо не такі швидкі успіхи, як ми до того звикли, та, то ми можемо починати сумніватися в наших професійних якихось якостях, та, чи не розуміти, що з цим робити. Це важливий компонент, який, ну, дуже сильно впливає абсолютно на всіх асистентів, абсолютно на всіх вчителів-предметників, які починають стикатися в навчанні з дітьми, які мають особливі освітні потреби. І коли вони бачать, що, ну, щось так не так швидко все і відбувається. Тому я думаю, що якщо... No, but... Вибачте? Давай, давай. І коли ми з вами говоримо про те, що є якісь ще аспекти, я думаю, що ті, хто працюють в закладах освіти, ті, хто працюють в якості асистента-вчителя, я думаю, що ви знайдете дуже багато ще таких моментів, якщо позамислитись, та, чому я маю звернути увагу на своє психологічне здоров'я, на свій психологічний стан, а ще краще, якщо ви раптом не помічаєте ніяких якихось таких моментів, то ви можете, наприклад, звернутися до своїх родичів, до своїх близьких і запитати. Скажіть, будь ласка, як воно зі мною після роботи? І
почути, що вони вам розкажуть. Особливо, як на мій погляд, такі суб'єктивні, це дуже класно нам розповідають наші діти, та, які можуть нам розказати, як мама з тобою після твоєї роботи. Тому, якщо ви раптом не знайшли нічого, ніякої проблеми, запитайте у своїх дітей. Тож, рухаємося з вами далі. І тут я хочу трохи звернутися до... Все добре. До наших з вами буднів. Я все ж таки виділила, що це будні вчителя, будь-якого вчителя, я думаю. Але я трошки прокоментую саме про діяльність асистента вчителя. І тут ми з вами говоримо про те, що на картинці ми бачимо, да, наші з вами зусилля, да, це величезна акула, так, і, наприклад, зарплатня. Це однозначно є таким однаковим абсолютно для всього вчительства. Та нам завжди, ну, розуміється, що ми дуже багато в це вкладаємося, і не завжди наші зусилля, те, скільки ми витрачаємо часу, свого професіоналізму, та, в нашу роботу, наскільки це дійсно оплачується саме так, як мало б бути. Але я хочу ще звернути завжди увагу на той момент, коли ми з вами, як асистенти вчителів, дуже багато вкладаємося. Ми вчимося коригувати поведінку дитини. Ми вчимося писати і моніторити класну індивідуальну програму розвитку. Ми вчимося працювати з батьками. Ми вчимося працювати в команді, да, збирати команду супроводу, адаптувати програму. Тобто дуже багато додаткових навичок, які, можливо, ми ніколи не використовували, якщо ми були звичайним вчителем. От, і ми з вами розуміємо, що ми так багато вклалися, і ми все ж таки, як повторюся, да, очікуємо якогось нової хвилі успіху у дитини, а відбувається от як та маленька рибка, да, і для того, щоб бути в стані, да, психологічної стабільності, як асистент вчителя, то нам з вами треба навчитися от радіти оцій маленькій рибинці, яка в нас є в пальчиках, і розуміти, що тут не буває, на жаль, дуже швидких результатів. І для того, щоб розуміти, що робити із своїм станом, да, як відноситись до своїх якихось професійних навичок, то ми завжди маємо говорити, наскільки якісні ті навички, да, які ми пропонуємо дитині, ніж наскільки ми багато всього охопили. Да. Тому от навіть якщо ми вклали окулку, а піймали маленьку рибку, то хай воно так і буде. А наступний такий момент, да, коли ми з вами говоримо про те, що ми, наприклад, як асистент вчителя, склали певний план. Да, у нас є з вами індивідуальна програма розвитку, яку ми, можливо, прописали корекційний план поведінки дитини. Ну, наприклад, да, у нас є дитина з небажаною поведінкою, чи є дитина з синдромом дефіциту уваги та гіперактивності. Тобто ми однозначно з вами потребуємо якось навчити контролювати ситуацію, навчити дитину контролювати свою поведінку, ну, наскільки це, звісно, вийде. І в нас завжди бувають такі ситуації, якщо навіть ми з вами 5 років відпрацювали як асистент вчителя, чи 10 років відпрацювали, нам треба розуміти, завжди прийде дитина, яка, ну, не буде ніяким чином працювати за тим планом, і вона знайде чим себе зайняти, і воно не буде працювати. Це є такими, ну, я кажу, буднім вчителя, будь-якого. Якщо ми говоримо про асистента вчителя, то, звісно, він стикається з тим, що якщо, наприклад, в нього 2 учні, і вони мають дуже різні, кардинально різні порушення у поведінці, та, то, відповідно, всі ці плани, яким чином зібрати на урок, яким чином зробити так, щоб дитина ефективно працювала, яким чином зробити, щоб дитина там була, скажімо, успішна соціально, наприклад, на перерві, щоб вона повернулася з перерви на урок, а не продовжувала грати, спілкуватися з оточуючим, тому що їм це подобається. Так? Тому всі ці моменти, коли ми з вами складаємо плани, коли ми пишемо, як то буде, так? І завжди з'являється дитина, яка абсолютно спокійно однією хвилиною просто рушить всі наші з вами плани про те, як це буде відбуватися. Важливий такий момент, ну, якщо ми говоримо, коли ми
розуміємо, що ми дуже стомилися, і це може бути середина там тижня. Та? Нам це треба з вами продовжувати ще працювати. Та? Якщо раптом ми все ж таки з вами звертаємося за якоюсь професійною допомогою, ну це такий мем, звісно, але та, коли там наш доктор питається в нас, та, чи йому ми там якусь нормальну їжу, чи в нас нормальний режим взагалі харчування, чи достатньо ми спимо, та, чи в нас немає якогось стресу. Так? Ну і, звісно, та, наша відповідь, так, я вчитель, та, відповідно, то в мене завжди є якийсь цей, ну, в мене завжди є якісь плани, які я маю зробити, в мене завжди є стрес, ну, тому що навіть якщо ми зараз з вами говоримо лише про освітній процес, та? Ми говоримо про те, що ну, тільки про освіту, ми не говоримо про наші всі тривожні думки під час тривоги, коли ми маємо вивезти дітей, та, піти з ними у бомбосховище. Ну, тобто ми говоримо зараз навіть просто про звичайне наше з вами життя, то відповідно це однозначно для нас є з таким не завжди веселим процесом, да? І треба розуміти, що коли ми з вами починаємо працювати як асистент вчителя, до того, як ми почали з вами працювати, навіть якщо вам здається, ага, я раніше там працював як вчитель для, у мене був клас на 30 дітей, ну що таке дві дитини, чи там, ну що там одна дитина, а? Та я впораюся, все зі мною буде нормально, все буде прекрасно, треба розуміти, що до того, як ви приступите до цієї роботи, вам однозначно треба мати такі запасні виходи в плані того, що зробити із своїм емоційним станом, що робити із своїм здоров'ям, да, раптом щось піде не так, як я очікую, а завжди йде не так, як ми з вами очікуємо. Давайте відверто. Наступний момент, коли ми всі з вами, працюючи в закладі освіти, да, коли ми з вами працювали всі в закладі освіти офлайн, да, і коли ми з вами вже чекаємо цієї п'ятниці, да, ми сподіваємося, що зараз вона от настане, і я буду відпочивати. Ну, звісно, ми всі стикалися з цим. І тут треба розуміти, що, знову ж таки, ми повертаємося, чому ми маємо звертати увагу на наш психологічний стан, да, на наскільки ми допомагаємо своєму ментальному здоров'ю. Тому що якщо ми кожен тиждень працюємо, кожен тиждень ми очікуємо цю п'ятницю, ну це буде для нас ну, дуже важка робота. Тобто ми не будемо з вами однозначно отримувати якихось задоволень від роботи. І відповідно, да, я думаю, що якщо ви звернете до ваших керівників, якщо зараз нас чують керівники, і ви стикаєтесь дуже часто з тим, що асистенти вчителів не затримуються. Так буває дуже часто. Я не можу сказати, яка є процентна там співвідношення до цього процесу в різних містах по-різному, та але однозначно кожен з закладів освіти, та чи то дошкільний, чи школа, вона стикалася з тим, що от початок вересня, та новий навчальний рік, а асистент не готовий починати працювати, він готовий піти працювати в інше місце, він готовий піти працювати в приватний центр, тому що там трошки інша робота, да, якщо він є дефектологом чи логопедом. Тобто ми говоримо про те, я це повертаюся до важливості, да, якщо у вашій команді освітній є асистенти вчителя, і ви помічаєте, що є якісь складнощі, да, у вашого колеги, то зверніть на це увагу, да, якимось чином підтримайте людину. Якщо ви є керівником закладу, будь ласка, не пропускайте такі моменти, тому що людина, яка ще не вміє спостерігати за своїм станом, ще не вміє помічати, що я просто доживаю до кінця тижня, да, я з полегшенням зітхаю, що от нарешті, да, вечір п'ятниці, то ми можемо вам сказати, що дуже довго така людина не пропрацює. І вона може піти з цієї професії. І нам треба з вами розуміти, що зараз ну, ми маємо тримати взагалі руку на пульсі, та, то розвиток нашої інклюзивної освіти, воно має продовжуватись. І оці всі моменти, які є додатковими стресовими для будь-якого українця, та, і для асистента вчителя у тому числі, ну, звісно, воно ну, якби не сприяє тому, що в нас збільшується кількість асистентів вчителів. Ну, це на мій, знову ж таки, суб'єктивний погляд з тим, чим стикаються наші клієнти, які звертаються до нас,
з тим, як звертаються керівники шкіл, що, будь ласка, знайдіть нам асистента вчителя. Да? От. І ми говоримо про те, що все ж таки важливо спостерігати за цим, для того, щоб, ну, знову ж таки, наша дитина не завершить навчання у школі. І нам бажано, щоб у нас в тому числі були фахівці, які зможуть професійно і з задоволенням головне працювати, і в тому числі і далі у закладах освіти, щоб допомагати дітям з ОП отримувати, наприклад, професійну освіту. Ну і такий останній, чесне слово, останній момент. Будь-якого вчителя, будь-якого, та, ну, тут ми бачимо, що це питання, звісно, студентів, та, чому ви кожен день п'єте каву, чи то ви помрете без неї? Ні, але ви точно можете. Та. То ми говоримо з вами про те, що ще один важливий такий момент, дуже важливий для асистента вчителя, як і для будь-якого вчителя, це вміння знайти той ресурс, да, щоб всі були живі, здорові і все було прекрасно. І тут важливий момент – це спілкування з батьками, це ефективне спілкування з батьками і розуміння, що те, що відбувається у відносинах з нашою дитиною, з нашою підопічним, да, з нашим учнем, да, це одне. А коли ми з вами виходимо в спілкування з батьками, навіть якщо ми успішні з учнем, то це не обов'язково означає, що у нас все добре і прекрасно з батьками. І це окремий біль дуже багатьох фахівців, коли їм дуже важко доводиться, та, наприклад, там змінюються родини, які хтось додається. Да? Ну і відповідно ми з вами вчимося працювати з новими людьми, які мають дуже різні свої власні травми, і вони приходять з цими травмами до нас, як до асистента вчителя чи вчителя-дефектолога, та, наприклад. І, відповідно, ми маємо щось з цим робити, та, бо ми кожного дня в цьому живемо. Чи працюємо ми в офлайні, чи зараз ми з вами працюємо в дистанційному форматі. Тож, ми говоримо про те, що в нас є певні з вами потреби в формуванні певних навичок. От. І, відповідно, я звертаю просто увагу на що? Да? Що ми з вами потребуємо формування самосвідомості та емоційної регуляції. Да? Я думаю, що дуже багато зараз є інформації про те, щоб почитати, що таке емоційна регуляція, що взагалі з цим робити, як звертати увагу і на свій стан, і на стан людей, які оточують, да, нас, наскільки наш з вами власний емоційний стан впливає на якість нашої роботи, на настрій наших учнів. Тому що, ну, знову ж таки, це такі дуже мої суб'єктивні думки стосовно того, що діти з особливими освітніми потребами, діти з інвалідністю, особливо ті, які не мають, наприклад, мовлення, та, чи воно є порушеним, чи в них є порушення соціальних якихось розумінь, правил і взагалі як спілкуватися, але вони дуже сильно орієнтуються на наші емоційні стани. Я думаю, що ті, хто вже працюють в інклюзивній освіті, ви дуже багато помічали, що прямо батьки могли вам про це розповідати, що дитина однозначно орієнтується там на мій настрій, да, що я прийшла з роботи, я може втомлена, я може знервована. Ну, знову ж таки, да, батьки теж могли перенести якісь свої складнощі з роботи додому, і вона бачить, що просто дитина на рівному місці починає якимось чином чіпляти. Да. І от тут якраз важливий момент, що те саме відбувається з асистентом вчителя. Якесь наше легке роздратування, якесь невдоволення, не обов'язково, звісно, якби направлене на якусь ситуацію, яка відбувається в закладі освіти, але вона дуже сильно може бути почутою дитиною. Поспостерігайте за своїми учнями, яких ви зараз, наприклад, ведете, чи є таке. Та? Особливо, якщо ви працюєте в офлайні, однозначно діти цепляють ваш настрій, і дуже часто це призводить до того, що погіршується поведінка дитини. І найскладніше, що в цій ситуації дитина не може пояснити, чому це відбувається. Ну, тобто вона не може сказати, що, ну, от там, Тетяна Іванівна, я от себе почуваюся не дуже, тому що я відчуваю ваш настрій, да, ваші емоції і так далі. Ні, дитина, звісно, цього не розповість. Якщо ми говоримо про дітей, які не мають особливих освітніх потреб, вони дуже часто переключаються, адаптуються, тобто вони не мають такої прямо потреби орієнтуватися на стан дитини. Якщо ми говоримо про дітей, які навчаються в інклюзивній освіті, вони дуже на це орієнтуються, і це відбувається дуже часто. Далі ми говоримо про навички спілкування та вирішення конфліктів, які відбуваються однозначно
коли ми з вами спілкуємося з батьками, коли ми з вами спілкуємося у команді супроводу. Все це буває, і все це ми маємо вміти вирішувати, не замовчувати, розуміти, що ми можемо про це говорити абсолютно відкрито і спокійно, домовлятися про це. Тому, ну, на мій погляд, да, якщо ми з вами говоримо про важливість психологічної самопідтримки, да, то ми з вами однозначно говоримо про вміння вирішувати конфлікти, не замовчувати їх, не перекидати там на старших, да, там піду до керівника, керівнику розповім, хай керівник вирішує. Це однозначно може бути, але якщо ви нічого не можете з цим зробити, то це не буде сприяти тому, що ви будете ефективно працювати. Нам з вами однозначно потрібні такі знання про ресурси та про стратегії для надання підтримки, коли це необхідно. І ми говоримо це як для себе, для вашого стану, да, щоб ви знали, як ви можете себе підтримати. Ми у тому числі говоримо і про вміння підтримати оточуючих людей, які з вами, наприклад, працюють. Да? Це може бути вчитель-предметник, це може бути вчитель, класний там, керівник в початковій школі. Да? Це може бути дитина, якою ми опікуємося. Да? І, відповідно, все це в комплексі буде давати нам таку гарну психологічну впевненість у тому, що ну, все те, що нас оточує, воно не, скажімо так, не ускладнює наше життя. Далі ми говоримо про потреби створення сприятливого середовища. Ну, про це ну, дуже багато ми говорили колись в попередніх наших зустрічах на освітньому проєкті на урок. Але я знову ж таки звертаю вашу увагу, що для вашого психологічного стану, для вашого психологічного здоров'я це дуже важливо. Тому що якщо ми з вами не вміємо створювати сприятливе середовище для себе, да? Ну, наш кабінет чи наш час, да, планування нашого часу, це, давайте відверто, це також у тому числі це сприятливе середовище. Наскільки ми вміємо з вами планувати час наш робочий, і наскільки ми можемо розподілити між певними цілями, коли ми працюємо з дитиною, да? А у тому числі ми говоримо про сприятливе середовище в колективі, коли ми знаємо, що це наша команда супроводу, певні члени в цій команді є, да? Наскільки ми можемо всі разом функціонувати, бажано ефективно, і, звісно, там включені батьки. А від асистента вчителя дуже багато у тому числі залежить успіх цієї роботи. Ну і, звісно, ми говоримо про сприятливе середовище взагалі, коли ми включаємо нашого учня в інклюзивний клас, інклюзивну групу. Так? Тут важливий момент, наскільки ми впевнені, наскільки ми обізнані, як працювати з однолітками, яким чином це робити. Все це, да, ну це просто про знання, да, якісь такі конкретні стратегії, які ви можете використовувати, пробувати, чи виходить, чи не виходить, щось вигадувати своє, підлаштовувати це під індивідуальні потреби дитини. Але у будь-якому разі оце створення сприятливого середовища взагалі, да, воно буде сприяти тому, що ну, вам теж буде хотітися йти на роботу без цього, коли ж там настане п'ятниця. Ну і, звісно, ми говоримо про потреби розпізнавання ознак вигорання та втоми. Я не буду на цьому зупинятися, тому що, я думаю, дуже багато спікерів і сьогодні, і вчора вам про це розповідали. І просто тут важливий момент, як завжди буває, що ми все це прекрасно можемо знати. Ми можемо слухати дуже багато експертів, ми можемо навіть прийти проконсультуватися, ми можемо почитати книжки про це. Тут єдиний важливий момент, на який я зауважу, що класно, щоб ми це все ж таки приносили в своє життя. Ну, тому що, давайте відверто, будь-яка людина, вона страждає тим, що вона чуючи там гарні якісь рекомендації, вона може сказати так, класно, але чи піде вона от прямо сьогодні ввечері, да? Коли завершиться конференція, да? Я це послухала, а давай тепер я це спробую з собою, зі своїми близькими, там, завтра, там, наприклад, в понеділок там, на роботі. Да? Тобто, наскільки все те, що ми з вами почули, тому що зараз у просторі дуже багато всього класного, і в тому числі для самодослідження, да, чи є це вигорання в нас, як у представників освіти, да, чи представників, ну, скажімо, допомагаючих професій, це завжди дуже важливо. Тому головне не тільки почути, але ще й зробити для себе кохане.
Якщо ми говоримо про практичність, да, от повертаємося до практичності, да, от застосування методів психологічної підтримки в сценаріях реального життя. Ми говоримо про те, що там ми спробували, наприклад, на якомусь тренінгу дихальну гімнастику. Ми її спробували, нам сподобалось, це було класно. Можливо, ми навіть її записали. Потім ми приходимо в навчальний заклад, і ми завжди забуваємо про це. Тому треба говорити, що якщо ви десь все це спробували, да, чи десь це пропис, вам дали це, наприклад, в якійсь презентації, то бажано, щоб ви собі це внесли в такі, знаєте, списочок вправ, да, які ви будете використовувати для розвитку цих навичок самопідтримки. Да. Дуже важливий момент, коли в нас з вами є можливість не просто внести, да, і потренувати, а у тому числі і послухати своїх колег, що вони використовують. Да? Поаналізувати ті кейси, да, з якими от, ну, вони використовують, в них це виходить. А ще класно, коли в нас є можливість там прямо вживу подивитися, як це спрацьовує, яким чином наші колеги, які, наприклад, більш в цьому успішні, як вони реагують на те, що вони собі, наприклад, пропонують, чи дихальні гімнастики, чи якісь фізичні вправи. Да? Тобто ми говоримо про те, що, в принципі, зараз варіантів, що можна робити, їх дуже багато. І досліджується дуже багато. Єдине, що, наприклад, да, якщо ви почнете шукати рекомендації для саме, наприклад, да, там, ви є вчителем, да, вчителем інклюзивного класу, більшість, наприклад, досліджень, вони все ж таки пов'язані більше з батьками. Ну, на жаль. Да? На мій погляд, да, якщо серед нас є науковці і ті люди, які хочуть подосліджувати, да, і ви хочете, наприклад, продовжити своє навчання, да, вступати там, не знаю, на магістратуру, то зверніть увагу на таку тему, як дослідити психологічний стан працівників освіти, які працюють в інклюзивній освіті, так, як це впливає на них, як це впливає на їхнє життя, от, і що вони використовують, наприклад, в реальному житті для того, щоб це покращити. Але у будь-якому разі я вам дуже рекомендую прямо собі писати це, ці вправи. Да? Зараз ми ще на наступний перейдемо слайд, і я там скажу, як я це роблю, да, наприклад. І ми говоримо про те, що дуже часто ми чуємо рекомендації і можемо піддавати якомусь критичному там, моменту. Да? Ну, це класно, тому що у вас там, да, спрацювало. У мене так це не спрацює. Да? Я дуже раджу вам, якщо ви відвідуєте, ну, реальний якийсь тренінг, да, з психологічної підтримки, чи ви розумієте, що перед вами є фахівець, який може відповідати на ці запитання, будь ласка, якщо у вас є така можливість, будь ласка, сформуйте ці питання і, наприклад, кажіть, от є у вас там рекомендація, яким чином я можу це застосувати в реальному житті. Реальне життя, у мене є клас, в класі там 30 дітей, ну, фантазуємо, да, там, серед цих 30 дітей, це дитини з особливими освітніми потребами, і я розумію, що я от зараз, прямо тут, да, наприклад, мене накриває панічна атака. Що я маю робити? Яким чином я, як асистент вчителя, можу з цим працювати? Да? Що я можу швидко робити? Ми всі з вами розуміємо, що є якісь загальні рекомендації стосовно, як виходити з цього процесу. Але завжди, якщо у вас є така можливість, задавайте. Задавайте такі питання фахівцям і досліджуйте, як воно це вам буде в реальній ситуації. Чому я назвала цей слайд «Вправи і сон»? Я почну зі сна. Завжди починаю з цього, коли мене питають. Дивіться, тут є така ситуація, що дуже часто ми не можемо, чи не вміємо, чи не знаємо, яким чином нам відновитися. Да? І треба розуміти, що почати треба з того, наскільки ви добре відпочиваєте, наскільки у вас є можливість мати адекватний сон, враховуючи особливо зараз наші з вами реальності, коли в нас є тривога, коли ми вночі, в залежності від того, де ми з вами знаходимося, маємо піти. Так? І тут важливий ще момент, да, що якщо ми знаємо, що ми з вами дуже погано спимо, ми маємо собі розуміти, що це однозначно впливає на наші з вами професійні якості, наскільки ми
швидко адаптуємося до ситуації, да, яка може в освітньому середовищі відбутися, наскільки ми адекватно на це реагуємо, да, у тому числі, ну, пам'ятаємо, що порушення сну – це завжди якась така штука, яка накопичується, і вона однозначно, якщо вам навіть здається, що нікуди вона там не вийде наружу, все буде добре, я вже доросла людина, я можу стриматись, вона завжди виходить. Тому, коли в мене, наприклад, студенти питаються про влаштування кабінету, вашого кабінету, в вашому класі, там якісь зони такі, да? Чи у вас є кабінет, ви, наприклад, є асистентом вчителя і дефектолога, чи ви знаєте, що крім того, що ви працюєте в закладі освіти, то у вас є ще є приватна практика. Я завжди кажу таку ситуацію, що, будь ласка, таким чином облаштуйте своє середовище, да, згадуємо про сприятливе середовище, майте собі якийсь великий пуфік, на який ви можете в перерві мати можливість прилягти. Ситуація з власного життя і роботи дефектолога, відповідно, дуже багато роботи з родинами, які мають дітей з інвалідністю. Дуже часто я просто розумію, що є свій розклад, да, наскільки, наприклад, ця дитина для мене фізично затратна, да, ну, тому що я точно знаю, що це дитина, яку я маю підіймати, дитина, яка, наприклад, має мотивацію політати після добре виконано завдання, да? І я розумію, що я просто втомлюся фізично, да, наприклад. Чи я знаю, що родина перебуває зараз не дуже гарному стані, і відповідно я все одно, як би я не намагалася, я все одно не буду в певному стані такому, що, ну, не є ефективним для наступного, так? Для наступної дитини, для наступної родини. Я завжди мала собі можливість в приватній практиці, нагадую, зробити маленький такий віконечко, да, коли я знаю, що я просто можу прилягти навіть на півгодини поспати. Якщо у вас є така можливість, і якщо вам здається, що це неможливо зробити в тих умовах, де ви працюєте, то завжди пофантазуйте, да, все одно це можна зробити. Я це роблю, тому що, ну, однозначно, оскільки маю дитину з аутизмом, яка має порушення сну, відповідно, і сама маю порушення сну, і я знаю, наскільки це відкладається на мою ефективність як фахівця. Тому завжди про це пам'ятайте. І давайте про якісь такі конкретні речі. Да? Визначення зовнішніх ресурсів для додаткової підтримки. Да? Чому я кажу зовнішні ресурси? Ну, тому що, звісно, там наша якась внутрішня мотивація, ми все це можемо пропрацювати самостійно або з нашими психологами, колегами. Да? Ми все це можемо зробити, але треба розуміти і у тому числі досліджувати ваші зовнішні ресурси. І от я дуже раджу вам використовувати візуальну трошку ресурсів, на які ви прямо для себе, чи то ваш кабінет, чи це, можливо, кімната, де ви збираєтесь як команда супу, чи це вдома, да, там, де ви найчастіше сидите і готуєтеся до занять. Да? Будь ласка, як ми кажемо, що, ну, дуже багато дітей з особливими освітніми потребами краще сприймають візуально, да, і ми тому з вами дуже багато використовуємо візуальної підтримки. Те саме відбувається з нами, і іноді ми просто забуваємо, що є нашим ресурсом. Да. І це може бути або просто перелік того, що це для вас може бути, або це можуть бути картинки, ну, да, використовуючи якісь варіанти і можливості тієї ж канви ви можете роздрукувати просто, да, і мати там нагадування. Тому що якщо ми з вами перебуваємо в такому пригніченому стані, ми завжди маємо розуміти, що ми забуваємо про те, на що ми здатні і що нас може відволікати. Ще важливий момент, що ми дуже часто забуваємо, що ресурси можуть для нас вже не працювати. Та, і відповідно оцю візуальну дошку ресурсу ми просто можемо з вами збільшувати, якось експериментувати. Це те саме, якщо ви, наприклад, маєте досвід роботи з тим, як підтримувати бажану поведінку дитини, да, пам'ятаєте, що там є мотивація додаткова, і як ми досліджуємо, да, оці мотиваційні стимули для дитини, давайте відверто, це те саме ситуація, і відповідно, якщо щось для вас працювало як зовнішній ресурс 10 років тому, це не означає, що воно завжди залишиться. Це дуже класна штука, на жаль, я не можу вам це зараз показати, тому що, ну, не знаходжуся вдома, але я таку річ дуже використовувала, і вона дійсно працююча.
Далі ми говоримо з вами про соціальну підтримку. Ну, це про те, що в нас є наші близькі. Не забуваємо, да, що ми все ж таки звертаємося за підтримкою. Є наші друзі. Але якщо ми з вами відчуваємо, що нам є потреба в якоїсь спеціалізованій підтримці, да, то ми можемо звертатися або ж створювати якісь спеціалізовані групи. Це може бути групи хоч в соціальних мережах, чи це може бути група, яка створена з членів команди з супроводу вашого закладу, тому що у вас може бути не одна людина. І, відповідно, ви можете звернутися до психолога вашого закладу для того, щоб, ну, це був якийсь фахова якась підтримка. Да? І там ви можете обговорювати, ділитися своїми враженнями, ділитися якимись своїми напрацюванням, яким чином це робити. І це не дуже багато часу займає, але це впливає на ефективність навчання тих дітей, якими опікується ваш заклад. Далі ми з вами говоримо, пункт третій – це постановка особистих цілей для реалізації стратегії психологічної підтримки, тобто ваш особистий план. Знову ж таки, все записуйте, будь ласка, тому що все, що ми проговорюємо, все, що ми намагаємося зробити, це може бути пов'язано з нашими певними цілями загальними, однак ми розуміємо, що для цього нам потрібна ну, адекватний психологічний стан. Да? І відповідно ми це теж все прописуємо. І те, що я дуже сильно люблю, це щоденник подяки. Це може бути ваш блокнот, це може бути записник просто, ну, тобто не обов'язково робити його взагалі окремо. Да? Ну, зазвичай вчителі, асистенти вчителі, так дуже багато всього, ви пристаєте купу якихось паперів, блокнотиків і так далі. Якщо у вас є там блокнот, в якому ви фіксуєте, все ж таки плануєте свою діяльність, і це звертає знову вашу увагу на те, що вміння планувати, користуватися якимись додатками, застосунками, це дуже важливий момент, тому що це в тому числі впливає на наше ментальне здоров'я. От, тож, щоденник подяки, це не може там бути щось красиве, окремо, яке лежить у вас вдома, в вашому ящичку, да, і ви дістаєте, ви записуєте. Щоденник подяки, це може бути щось на вашому телефоні, де ви там в нотатках собі це записуєте. Я дуже люблю писати від руки, відповідно, я такі речі зазвичай все ж таки роблю в процесі роботи, якщо я працюю, да, є люди, яким я там розробляю якісь рекомендації, да, ми з ними зустрічаємося. Тобто ми говоримо про однозначну роботу нашу професійну. І що ми тут можемо записувати? Ну, я пишу три речі в день. Можливо, ви захочете написати трохи більше. Да? Можливо, ви захочете себе хвалити не тільки за якісь професійні, да, моменти. Тобто такий варіант щоденник подяки, це для асистента вчителя, це саме, ну, я використовую, як професійний якийсь момент. Да? Наприклад, ага, там, дитина там, трохи більше звернула увагу на мою там, емоційну гру. Да? Чи, наприклад, я розумію, що батьки трохи більше відкрилися і розповіли мені, що відбувається вдома, про якісь такі складнощі виконання домашнього завдання. Я вважаю, що це є. Я його записую. Тож, повертаюся до вас, ну, в житті бувають різні ситуації, ну, і, відповідно, ну, це треба пережити, і я сподіваюся, що ви не сумували. Тож, стосовно фізичних вправ, тут точно можу сказати таку ситуацію, коли ви супроводжуєте дитину як асистент вчителя, ви навіть можете щось таке спланувати і робити разом. Ну, наприклад, ми свого часу просто виходили на спортмайданчик і робили якісь певні вправи з дітьми для того, щоб, ну, ніби відволікаються діти, але ми розуміли, що навіть ті асистенти, які приймали участь в цьому освітньому процесі, вони однозначно відволікалися. Знову ж таки, ми не говоримо про щось таке дуже складне, дуже серйозне, але є дуже багато речей, які ми можемо зробити тут і зараз. Ну, відповідно, да, медитація, якщо ми з вами не медитуємо, є прихильником, да, цього, то однозначно всі ці дихальні вправи, вони можуть бути дуже для вас корисними. Я хочу вам звернути на вашу увагу на те, що в нас є з вами застосунки для мобільних телефонів, вони також працюють і на планшетах. Відповідно, ми можемо з вами зробити таку штуку, ми можемо проаналізувати, що нам більше з вами підходить. Всі ці
обрані мною застосунки, вони ви зможете перейти і подивитися, це є посилання, так? І що вони нам дають? Вони нам, наприклад, дають можливість поспостерігати за своїм станом. Да? От, наприклад, щоденний думок – дуже класна штука, дуже раджу спробуйте, тому що ви будете спостерігати за тим, що з вашим станом, що з вашим станом відбувається, як це може впливати у тому числі на ваше особисте життя, взагалі на якість вашого життя, у тому числі як це впливає на те, як ви працюєте з дітьми, з вашими колегами, з батьками цих дітей. Є прекрасний застосунок психічне здоров'я та UpLife. У тому числі є ще взагалі окремі застосунки, наприклад, для дихання, для медитації. Ми всюди можемо з вами в більшості застосунках запланувати, наприклад, да? Знаючи, коли в нас є з вами розклад, да? Коли в нас з вами там індивідуальне, наприклад, заняття з дитиною, да? І перед цим вам треба якось відновитися. Чи ви знаєте, що у вас, ага, у вас там, ну, 30 хвилин заняття, да? І ви, наприклад, собі у застосунку спланували, що у вас там буде якась справа. Це для вас і дзвіночок, і у тому числі розуміння, що ага, зараз я маю виділити 5 хвилин, там 10 хвилин для себе, для того, щоб відновитися. І ну, треба розуміти, що у тому числі, коли ми використовуємо застосунки, як і при будь-якій терапії для дітей, які мають особливі освітні потреби, важлива системність і важливо те, що ми з вами ну, спробували один раз, не працює. Ну, спробували другий день, не працює. Ну, треба розуміти, що якісь речі спрацюють для нас не одразу. І ми маємо для того, щоб побачити якийсь ефект, хоча б там тиждень попрацювати з цим. Да? І відповідно, ага, ну, якщо це не працює зовсім, щось поміняти. Для цього є дуже багато таких моментів. Є застосунки, в яких ви можете отримати психологічну допомогу. Наприклад, ви не готові ще там звертатися, да, особисто, да, ви можете звернутися до такої психологічної допомоги в онлайні, в віртуальних оцих мобільних застосунках для того, щоб для себе зрозуміти, чи вам з цим комфортно, чи готові ви розповідати про якісь свої складнощі, у тому числі професійні, людям, які, ну, навчені для того, щоб нас з вами підтримувати, так? Тож ми можемо все це використовувати. У тому числі я не стала виводити тут застосунки для мобільних, включаючи, наприклад, для фізичних вправ та планування та планери, бо їх дуже багато і треба підбирати, що ви хочете. Звісно, да, є там застосунки для фізичних вправ там, для тих людей, які хочуть схуднути чи мати дуже гарну там фізичну форму і щось потребують для цього якихось гантелей і всього іншого, але є застосунки, які мають дуже легкі фізичні вправи. У нас є запитання, чи ці застосунки для дітей, чи для дорослих. Це застосунки для дорослих, тому що ми з вами говоримо про стан, да, наших асистентів-вчителів. І те, що стосується, наприклад, дітей, да, ми можемо з вами окремо пошукати, але треба розуміти, що, наприклад, деякі з цих застосунків, вони дають можливість, наприклад, вирізнити там вік, так? І, наприклад, да, якщо ви, ну, вам не подобаються взагалі медитативні якісь такі техніки, то ви можете їх виключити. Але, наприклад, там є техніки для дихання. І ви ці техніки для дихання можете використовувати разом з дитиною. Да? У будь-якому плані, якщо ми говоримо про дитину з особливими освітніми потребами, треба дуже уважно розуміти, що ми використовуємо. Да? І, звісно, да, якщо ми говоримо, да, ви це спробували, вам це сподобалось, ви можете рекомендувати батькам, наприклад, да, дуже багато є класних застосунків для фізичних вправ, наприклад. Да? І вони анімовані, вони є, ну, такі, що, ну, зрозуміло, що робити. Да? Якщо це працює з вами, да, і ви це розумієте, що це вас заспокоює, це вас відволікає, це дає вам певний ресурс для того, щоб рухатися там і ефективно працювати, ви можете пропонувати це батькам, людей з своїми освітніми потребами, ну і будь-яким, звісно. Да? І дослідити оці застосунки, як вони будуть впливати. Дихальні точно і однозначно можуть бути корисними, але треба розуміти, що, наприклад, не всі діти будуть відслідковувати свій стан. Да? Наприклад, якщо ми говоримо про дихальні
практики. Однозначно ми робимо це під наглядом, да? Тому що деякі діти не зовсім зрозуміють свій стан, вони можуть втратити свідомість. Ну, тобто це дуже треба розуміти і індивідуально підбирати, що може спрацювати. Що стосується планування і планери на застосунки для мобільних телефонів, ну, це моя суб'єктивна думка, що це дуже сильно допомагає контролювати свій стан, да, не тривожитись про якісь такі речі, якщо ти їх запланував, якщо в тебе там вискакує в телефоні, що ти маєш це зробити. У тому числі, дуже часто, коли ми з вами працюємо з дитиною ЗОП, в такі планери можна вносити певні цілі, які ми, наприклад, запланували для цієї дитини, і вони будуть там вискакувати, що от ми там планували зробити це. Ви це не забули, ви розумієте, що ви вчасно відслідковуєте певні процеси, да, освітні. Це теж класно може працювати. Ну і знову ж таки, планери є у тому числі і для дітей, і це не є нашою темою сьогодні зустрічі, але пам'ятаємо, що дуже багато наших учнів з ООП, вони не вміють планувати, не вміють розуміти, що буде наступним, да, там, протягом дня, тижня і так далі. І це також є дієвим з варіантом. Да. І знову ж таки, не забуваємо, якщо нам раптом з вами здається, що дитина з особливими освітніми потребами чи з інвалідністю, що вона, можливо, не помічає, да, чим користуємося ми, да, ми точно знаємо, що помічає настрій, да, наш стан. Але у тому числі на своєму власному прикладі ми можемо показати дитині, що дивись, це працює і зі мною. Дуже багато дітей, які готові до спілкування, відкриті до спілкування, да? Ну, але мають, ну, певні, наприклад, порушення розвитку, вони слідкують, да? Ми є для них власне прикладом, да? Ми є для них важливим дорослим, за яким вони будуть тягнутися. Відповідно, якщо ми з вами не полінуємося і будемо використовувати всі ті рекомендації, які нам дають, спробуємо на собі, наприклад, хоча б застосунки для мобільних телефонів, які зараз є, і вони під рукою, і дуже багато їх, вони україномовні, наші розробники для нас стараються. Тобто, якщо ми з вами це спробуємо і покажемо це дитині, я думаю, що дуже багато наших, там, тих же наших підлітків з ОП подивляться і, звісно, звернуть увагу, в тому числі, на те, як ми допомагаємо собі, і вони спробують допомагати собі самостійно. Так, у нас є запитання. Я не зовсім розумію, можливо, пані Оксана, ви його трохи розпишете, тому що тут є питання про оплату. Якщо ви говорите про оплату застосунків, то, в принципі, дуже багато з них, ті, що створені нашим українським розробником, вони є безкоштовними, і ви це не оплачуєте. Якщо ви, наприклад, щось є платно, то це, ну, можливо, там дуже там зверх є якісь такі речі, які можна, наприклад, компенсувати іншим застосунком. Тому якщо це по цьому процесу. От, можливо, ви додасте щось ще. От, але однозначно хочу сказати колегам, які працюють в спеціальній освіті, тим колегам, які є асистентами вчителів і взагалі освітянам, які працюють в інклюзивній освіті, якщо ми з вами не слідкуємо за нашим психологічним здоров'ям, однозначно це відображається на тому, як в нас виходить це з дітьми. І, відповідно, ми перестаємо взагалі отримувати задоволення від роботи, а це, значить, і від нашого життя. Тому хотілося б, щоб все ж таки, незважаючи на те, що відбувається в нашій країні, ми з вами будемо ефективно працювати і працювати на перемогу. Дякую велике.